Ми саме знаходимося в станиці Луганській. Якщо ви по карті подивитесь, ви будете розуміти, що 7-8 кілометрів від нас росіяни знаходяться, і до 3-4 кілометрів від нас Луганськ знаходиться, де саме великий зараз в Луганській області осередок сепаратистів. Про що це говорить? Що люди, які були там, дійсно там, вони розуміють, що таке волонтери. Коли ми ховали останнього волонтера, який зірвався там на розтяжці, ми всі кричали: герої не вмирають. Це дійсно герої, вони дійсно не можуть вмирати. Бо завдяки цим людям, повірте мені, я звертаюся до наших побратимів Буковини, до наших батьків, до наших всіх людей, які так. Я розумію, що ви виснажились, що цей період часу, що ви от вначалі завжди так всі стараються щось віддати, потім бачать, думають, так нема що їсти, так все тяжко. Але зрозумійте, якщо не ви, то війна закінчиться в той же день, коли ви будете байдужими до того, щоб тих хлопців там накормити. Повірте мені, вони нічого собі лишнього не дозволяють. Бо говорять, що там настільки багато передають, що вони вже чуть ли не жир. Неправда. Людина там і їсти особо не хоче, якщо чесно вам сказати. Я ніколи в житті, я прожив в цьому краї, ніколи не їв вдома яблука. Ну там яблуко з'їсти це дуже приємно. Повірте мені, люба ваша допомога, маленька, носочки, рукавички, навіть від діток там відкриточка, там, от, що вони передають. Це дуже приємно, це дуже відчувається. Завдяки вам тільки можна буде виграти і вигнати того агресора з нашої землі. Це наша земля, повірте, хто би що не казав, що ми маємо до Донецька. Ніхто не зупиниться. За ним піде Харків, Одеса. Це все буде доходити до Вінниці. І можуть просто цю країну пірвати на куски. Я вас дуже прошу, люди. Я розумію, що із вас із пенсії знімають, зарплату знімають. Я розумію, що ви вже устали, ви видихаєтеся. Я вас дуже прошу. Поможіть цій війні виграти. Тому що якщо сюди прийдуть росіяни, все, у нас не буде нашої держави, і все, що ми зробили і виховуємо наших дітей, ми потеряємо в один день. Дуже велика вдячність всім людям, тому що кожен, хто хоч якось себе до цього присоединив, він є волонтером. Можна сказати, що всі, хто допомагає нашим волонтерам, вони є також такі ж волонтери. Вам велика це вдячність, низький поклін від всіх хлопців. І дай Бог вам всіх здоров'я. А ми зробимо все те, щоб... Про потреби, може, коротко. Потреби. Та потреби існують у всьому. Дуже сильна проблема – це, звісно, солярка. Дуже сильна проблема – це мокрі салфетки. Тому що у нас нема там, допустимо, де ми служили, там нема можливості помитися. Води там нема у нас. І ми нужні ці влажні салфетки дуже. Багато люди виносять консервацію. Повірте мені, це вже навіть от зараз лишнє. Не ходять люди вже. Ну зараз давайте переступимо, що зараз вже весна, і вже там, допустимо, ці помідори, кислі, огірки, все вже, ну то зимою ще, як ми вдома так їмо. Я не прошу, давайте свіжі помідори, понятно, це ніхто не буде робити, це дуже дорогі речі. Але знаходіть якийсь компроміс. Ті ж фрукти, є можливість якісь лимони, щось таке, що до чаю, що необхідно. І, звісно, дуже хочеться солодощів, там любий вам про це скаже. А що стосується одежі, ну це саме звичайне. Це нижня білизна, носки і там навіть футболки ті ж, дуже вони потрібні. І я вас дуже прошу, будь ласка, допомагайте. Ви допомагаєте самі собі, це ви маєте розуміти. Як наші діти, от сьогодні я зайшов в школу, я говорю, дітки, хто захоче, намалюйте там по цьому, дядько Андрій відвезе в четверце. Але я кажу, хто захоче, вони, ми всі хочемо. От як наші діти настроєні за свою країну, так і дорослі, не зважаючи на якісь там негаразди і проблеми, що відбувають в нашій країні, там може хтось недовіра якась є до президента, до того. Ми всі на кого, на власть завжди будемо трошки озлоблені, бо нам завжди люба власне буде нас влаштовувати. У нас дуже серйозний, тяжкий період в нашій країні. Коли ми його переступимо, повірте, все наладиться. Дуже прекрасна країна, ми її всі любимо. І разом з вами ми її захистимо. Слава Україні!